У 2012-му прокуратура Тернопільщини отримала нового керівника Геннадія Мовчана. Новий очільник прокуратури переконує, сьогодні його підлеглі мають про що звітувати. Незмінними пріоритетами роботи прокуратури області, як було, так і залишається, ефективна протидія корупції, захист прав дітей, виявлення правопорушень в сфері земельних правовідносин, бюджетній сфері, оплати праці, дотримання конституційних прав і свобод громадян при проведенні оперативно-розшукових заходів в кримінальному провадженні. Марина Чудопалова у прокуратурі разом з колегами відстоювала права дітей і підлітків. Прокуратура протягом року опікувалася правами дітей, і це безсумнівно видно навіть з наших показників. Зокрема, внесено понад 300 документів реагування, притягнуто до відповідальності 400 посадовців. Як результат нашої роботи, понад 2 тисячі неповнолітніх, права яких захищено. В їх користь відшкодовано більше мільйона гривень. Найбільше ми опікувалися, в цьому році ми опікувалися освітянськими проблемами, проблемами житловими, особливо дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського опікування, а також профілактикою правопорушень в дитячому середовищі. Позитивних результатів досягли в обласній прокуратурі у протидії корупції. 59 кримінальних справ спрямовано до суду, за якими до відповідальності притягнуто 64 особи. Половина цих кримінальних справ стосується фактів отримання хабарів. Головну увагу прокуратурі приділяли проявам корупції в керівному складі органів державної влади, контролюючих та правоохоронних органів. Серед притягнутих до відповідальності 4 керівні працівники райдержадміністрації, в тому числі 2 заступники голів райдержадміністрації. За складеним протоколом до адміністративної відповідальності притягнуто голову однієї з райдержадміністрацій, він на сьогоднішній день звільнений з посади. Загалом також в поточному році приділено особливу увагу питанням звільнення з посад осіб, притягнутих до відповідальності за вчинення корупційних правопорушень. На сьогоднішній день вже 32 особи звільнено, і на даний час робота в цьому напрямі зі сторони органів прокуратури активно триває. Хочу запевнити, що органи прокуратури області і в подальшому докладатимуть всіх зусиль щодо забезпечення законності в області. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх мешканців Тернопільської області з наступаючими новорічними святами та Різдвом Христовим.